Олексій, привіт. Дивіться, де я знаходжусь. Це на мисті Яна Палаха. І це Карлів університет. І це саме філософський факультет, де він навчався. Давайте піднімемося з вами. Ось по цим сходинкам піднімався Ян Палах. Він тут навчався. Саме у цій будівлі. Тому що це філософський факультет Карлового університету. Ось табличка, я вже її бачу. Ось двері вхідні, але я не студентка, у мене немає студентського квитка і мене навряд чи пропустять туди всередину, хоча я дуже хотіла б зайти туди дійсно. Але навряд чи мені це вдасться і я навіть не буду пробувати. Тут англійською написано, тут така от галерея. І я знаю, що в кінці галереї на стіні, я, здається, вже навіть бачу, є такий невеличкий пам'ятник. В принципі, я б не назвала його невеличким. Дивіться. Це пам'ятник Яну Палаху. Тут вказана дата його смерті 16 січня 1969 року. Вірніше, це дата його самоспалення, а помер він через 3 дні у лікарні. Його не спасли. І тут ось така таблиця, вона така якось закруглена, вона дуже висока. І гранітне обличчя, очі закриті. Це ніби як маска посмертна виглядає. Можливо, це і був зліпок з посмертної маски, навіть не знаю. Але очі у нього закриті. Невимовно жаль, я коли підходжу ближче до таких місць, мене просто пробирає, як то кажуть, до мурах. І я розумію, що людина мала б ще жити і жити, але вибрала собі такий шлях. Ти загріт чапа в гофу вран, а раце смал, як венкован. Мой братрян, миловал світ, а мел так мало, мало лет. Když до тих бран си трофал нет, з них нельзе спєт. Aby tak líp tam z hůry schlít.